кожної з них своя трагічна історія. Проте усіх їх об'єднує спільна біда – втрата коханих. У когось війна на Сході забрала чоловіка, а в когось – сина. Переживаючи страшні періоди, сподіваючись водночас на підтримку держави, чимало матерів та вдів загиблих атовців місяцями не можуть добитися правди, справедливості чи просто розуміння та уваги. Численні дзвінки, листи, кабінети, папери і розчарування. Оці три сестрички уже рік бачать свого татка лише на фото. Василь Григорів – один із тих кіборгів, які захищали Донецький аеропорт останніми. Повернутися живим звідти йому не судилося. 20 січня він загинув, 20 лютого ми його поховали. Саме страшніше було це – чекати, поки от… І то ми ще надіялися, і багато хто говорили, що бачили там, що він в плену, що його так сепаратисти здіваються над ним, що от, вроді би живий, так, що він в лікарні, то і по лікарням шукали, і сепаратистів шукали. Житомирський воєнком мені позвонив з 95-ї бригади і каже, що вашого чоловіка впізнали по опису, бо я опис давала. Що в Дніпропетровській 4-й лікарні, моргу. Ну, там, оказується, він там аж місяць пролежав. Що навіть не могли там... Ну, впізнати можна було, ну, просто ніхто не хотів. Залишившись без єдиного годувальника, сім'я Григорьєвих опинилася у скруті – надія на компенсацію від держави. А для цього довелося оббити не один поріг і не один раз. То довідка не та, то підпис не такий, то ще щось треба. Ірина припускає, що якби не її розмова з найвищим керівництвом, а це було торішнього червня, після нагородження кіборгів у Києві, то навряд чи на їхню біду і до сьогодні зважили б. Я ще не встигла вийти від президента звідти, то вже позвонили вже звідси з Деражні і сказали, що на вашому рахунку прийшли гроші, кошти. Потім там знайомі сказали, що ну якби так, то б ще б півроку чекав. Зараз держава, ну, практично нічим. Більшість – це волонтери, це добрі люди. Ну, статус, да, статус, там, побігати трошки, звісно, прийшлось, вдалося. Пільги маємо на газ, на світло, ну, в школі от дівчата безкоштовно харчуються. От тільки тата дітям не поверне ніхто. А от Олена Андріюк шукала свого сина аж 8 місяців. 20-річний Євген служив за контрактом у 8-му полку спецпризначення. Сумнозвісний Іловайський котел у серпні 2014-го став для молодого солдата фатальним. Останнє смс-повідомлення надійшло 29 серпня. Ми в оточенні, будемо прориватися. І більше ніяких звісток. А далі – місяці пошуків. До останнього рідні вважали, що Женя у полоні. Знайшовся Олег, який... З ним був в одному БТРі, тому як вони були ранені, як їх лишили там ці командири їхні. Женя був ззаді ранений в спину, а Олег був в ногу. І в плен попали, забрали їх в город Іваново, російську. Олега лишили, кадирівці забрали його, через 3 дні його поміняли. А Женю мого забрали на машину, на КамАЗ погрузили, куди його повезли. Хлопці не бачили, бо в них були зав'язані очі. Видно, що вони його не довезли, а лишили десь там на полі. Так він помер, мабуть. Аж у квітні за результатами тесту ДНК з'ясувалося, що хлопець похований як невідомий боєць у Запоріжжі. Телефон російський йому лишили в кармані. І там, правда, він був заблокірований, але зараз можна все зробити, щоб розблокувати і подивитися, які там є номера телефонів, що до чого. Там мама написано, саме головне, що можна подзвонити мамі. СБУ і всі могли оприділити, що це за людина, і знайти. Зробили так, щоб був неопізнаний, я його 8 місяців шукала. Зрозуміло, втрату сина матері не відшкодують ніякі компенсації чи пільги, на які вона тепер має право. Справедливості та розуміння – ось чого хоче Олена. До цих пір не зроблено нічого і не доказано, ніхто виновний, не наказаний. Комісія не створена, бо це, не знаю, мабуть, нашій державі так удобно. А за яких обставин загинув Юрій Солтес, його дружина досі не знає. Служив він у протитанковій бригаді під Маріуполем. Дома на нього чекали син та вагітна донька. Востаннє голос свого чоловіка Людмила чула торік, 17 листопада. Сказав тоді, що заступає в караул і більше на зв'язок не виходив. Вечір, може, 17 числа,
до нас прийшли з воєнкомата і сказали, що він загинув. Вони просто сказали, що він замерз. Ну, і сказали, що він не був у кораблі. Ну, я ж знаю, що він був. Ну, тоді ще навіть морозів таких не було, щоб могла людина замерзнути. І ніхто нам нічого, я до цієї пори нічого не знаю. Ніхто навіть з тих хлопців, що з ними служив, ніхто навіть з нами говорити не хотів. Всі от ми набирали, вони відключали телефони, на похорон нікого не відпустили. Якихось два, що супроводжували, і то вони, ну, що не з ним були. Ну, з частини якісь представники, і то вони приїхали, привезли і бігом втікли. За 4 місяці, окрім довідки про смерть від переохолодження, більше ніяких документів з військової частини досі не надійшло. Ніхто нічого нам не присилає. З воєнкомата запроси шлють, вони прислали одну бумагу, і то без печаті, без підписі, без нічого. Із невірними повністю даними. Навіть на малого я не можу отримати ні пенсію, нічого. Так же ми живемо, нікого в нас нема більше, тільки ми трьох. Вона мусить сидіти коло нас, бо мені нема на кого його лишати. Я на роботі зранку до вечора. А на роботу мушу ходити, бо іначе ми жити вже не будемо мати за що. Про те, що сталося з її чоловіком, Ганна Малярчук таки дізналася. Однак правда її не втішила. 40-річний Володимир Малярчук служив механіком БТР спецрозвідки. Наприкінці червня минулого року жінці повідомили, що її чоловіка у Волновасі поранив снайпер. Лежить у Дніпропетровській лікарні. Ну, він був без сознання, як ми приїхали, так і не прийшов. Ми їздили, нам дали, що він виживе, і йти додому, не сидіть біля нього. Ми приїхали, він через 5 днів помер. Потім ми знали таку звістку, що там його свої забрали. Нам дзвонив прокурор з міста Волновахи. Ми писали заяву, він нам по телефоні просто розказував, що там то такий, то такий, то неправильно поводився зброю, і вона от якось в нього вистрілила. І в той момент був він там. Статусу учасника бойових дій ні за життя, ні після смерті Володимира отримати так і не вдалося. Ну, то компенсацію ми отримали, цю, що він документи нам дали, зробили. Вже це вже після цих документів. Просто як нам сказали, що як ми витягнемо цю всю ситуацію зовні, ми не отримаємо компенсації. Знаєте, як то? Наш воєнкомат казав, що мовчи, не кажи, як там сталося. Ми ж аж потім почали дзвонити до ротного, питатися. Судитися ж ні з ким жінка не хоче. Каже, тепер у неї зовсім інше завдання. При хворобі 10 років діабету, коли вже не бачиш, виростити цього хлопчину людяним. Більше такої, щоб мити, аби при здоров'ї довести його до життя. Дай Бог здоров'я, каже, ми справимося. Дасик. Тим часом українські сини продовжують боронити свою державу, віддаючи на вівтар омріяної перемоги, здоров'я та життя. Матері ж та дружини, омиваючись слізьми, мріють лише про одне – аби все це не виявилося марним, аби перестали литися кров і сльози, і врешті настане такий бажаний для нас усіх мир.